Місто Мукачево виділяє 60 мільйонів для тих, хто боронить країну від окупантів. Відповідне рішення було прийнято сьогодні, 3 червня, на черговому засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Депутати надалі продовжують допомагати нашим захисникам у боротьбі за оборону батьківщини. Сьогодні на виконкомі Мукачівської міської ради прийняли рішення про виділення коштів для тих, хто стоїть на варті нашої держави. Вимога міських депутатів направити всі додаткові надходження, що не передбачені бюджетом військовослужбовцям, які мужньо боронять нашу державу, з якою так довго не погоджувався мер. Нарешті дала позитивний результат. Так, рішенням виконкому було виділено: 50 мільйонів для 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, 2 мільйони прикордонникам. Один мільйон військовому шпиталю по одному мільйону гривень пожежно-рятувальному загону та поліції, п'ять мільйонів ще двом військовим частинам. Загалом це 60 мільйонів гривень. Перевиконання бюджету відбувається тому, що у зв'язку з війною заробітні плати військовослужбовцям були підвищені. Тому спрямувати кошти на їх потреби є правильним рішенням. Тому вимога депутатів була справедливою, з якою мер не міг не погодитися.